проблема децентралізації влади в Україні все більше набуває доцільності. Її розв'язання дозволить зняти ряд питань політичного протистояння, а також сприятиме посиленню відповідальності місцевих і регіональних громад за розвиток власних територій. З метою розібратися у поняттях та принципах децентралізації у Слов'янському педагогічному ліцеї сьогодні відбувся відкритий урок. Скоріше, власні діти можуть донести до батьків важливість цього питання, аніж пояснювати це загально батькам. І таким чином можна сильніше поширювати знання, долати міфи, для того, щоб ці процеси швидше відбувалися, так, щоб ми не чекали зараз 2 роки, поки ця реформа почне діяти примусово, почнуться відбуватися ці об'єднання, а щоб вже зараз це все відбулося, об'єдналися, так, і могли отримувати з цього результат та явний розвиток сіл, громад, регіонів. Урок громадянської освіти для учнів старших класів провели члени студентського братства Львівського національного університету. З даним студентським об'єднанням педліцей співпрацює вже 2-й рік. В рамках роботи з розбудови громадської активності учні міста приймають участь у різноманітних акціях, відвідують громадські заходи, сесії та наради міської ради. Головна мета членів студентського братства – стати обізнаними у різних сферах життєдіяльності міста. Мені радісно, що ця громадська організація, вона не стала одноденкою, що це такий довгий проєкт, що керівники цього проєкту дбають про те, щоб їхні розвивалися напрями, і вони дійсно залучають до цього і учнів. Наших учнів дуже багато було, ті, які брали участь у учнівському братстві. І тому, я думаю, що за традицією ми вже всі готові до того, що дійсно ми будемо першими дізнаватися про все нове. Сьогодні проблема децентралізації дуже важлива для нашої країни. Дуже важливо адекватно, правильно розуміти так, ті ідеї, які закладені в цей термін, в сам, скажімо, зміст її. Тому я вважаю, що слухати цей урок є важливим не тільки для дітей, але і для вчителів, і для студентів. Сьогодні у нас попросилися навіть студенти відвідати цей урок. Під час лекції Віталій Іванов проінформував присутніх про те, чому для України важливий процес реформування, та визначив переваги розпочатої в нашій державі реформи з децентралізації. Крім того, студенти змогли задати актуальні запитання і отримати на них вичерпні відповіді.